Спартаку, дякую, що прийшов сьогодні і навчив нас чогось нового. Так. Будь ласка, але нічого страшного не сталося саме завдяки вам. І сьогодні ми засвоїли новий урок. Який же? Ви готові? Розгорнути підручники, перевернути їх і пуститися у танець. Бім-бам, гігір-гідон. Смішні слова у танці я співаю. Бім-бам, гігір-гідон. Про що співаю, і сама не знаю. А ну разом танцювати, під музику стрибати. Крок, крок, і ще крок, зараз робимо. Стрибок, обернули, сплеснули, і ще крок. Поворот і знов підскок, у гурті танцювати весело.